Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. Трошки роблю в темноті відео, бо дуже на вулиці, як кажеться, вітер, хоча там сонячно, але, на жаль, дуже шумить. Так, до вашої уваги сьогодні хочу показати такі от гілку подрібні ось від фірми McAllister. Це є, кажеться, англійська фірма, робиться в Китаї. Ось тут тройна вилочка, хороший якісний кабель. Так, це є ножовий тип гілкоподрібнювача. Отак от виглядає перший прямий привід. Тут асинхронний двигун, прямий привід. Десь вмикається напряму, немає ніяких ремнів. Тут вага його 20 кг. 20 кг. 2850 по обертах. 45 мм гілка. Так, розбираю. Для чого я розбираю? Для того, щоб, от бачимо, ножі. Бачите, він там був, мало що був у роботі, будемо так казати. Розбираю для того, щоб викинути тут така муфта, є всередині, якби. Отут вона має бути, от, виходить, отак от. Я стараюсь цю муфту, як кажеться, викинути, тому що ця муфта, та як свого роду, як тормоз, будемо так казати, в машині колодки, так би свого роду, як на зажатому ручнику, виходить, так би, ну, так би зупиняє, двигун вибиває, виходить. Ну, я стараюся ту біду викинути і так продаю, по суті, то по відгуках клієнтів це виходить вічні подрібнювачі. Тобто є деякі люди, що вже по 5 років беруть на фірми, і він там працює зранку до ночі, будемо так казати. Тут якби нічому будемо так ламатися. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.